Скандальний активіст Антон Кравченко відомий як учасник мітингів біля міськради. У 2015 році він напав на поліцейського. Також був зупинений при керуванні авто на підпитку. Молодик дебошир є співзасновником Центру криворізьких розслідувань. Намагається боротися з корупцією у лавах чиновників. Але при цьому громадський активіст і сам порушив закон та не подав власну декларацію про доходи. Чому? Пояснювати відмовляється. Я не можу відповідати на будь-які запитання там журналістам. А це також активіст-антикорупціонер Богдан Рижак, теж з Центру розслідувань. Молодик каже, розкриває злочинні схеми чиновників та депутатів. Говорить, дуже часто ті, заповнюючи декларації, не вказують справжні суми майна. Але при цьому Богдан Рижак не подав власний документ про доходи. Пояснює, він не є держслужбовцем, аби звітувати перед громадськістю. Я особисто не подавав, тому що... це, по суті, можна сказати, я вважаю, що це порушення буде закону, якщо я подам декларацію і вкажу там, що я уповноважений на виконання функцій держави. Я на них не уповноважений. Я громадянин України, якщо всі громадян або відкриють усім громадянам України декларування, я з радістю буду заповнювати, мені нема чого виховати. Тим не менш, у Кривому Розі є активісти, які дотримались закону та все ж таки заповнили документи про доходи. Наприклад, Тетяна Куріненко, яка є експертом з питань користування системою закупівель «Прозоро». Жінка вказала розмір своєї пенсії та дохід від підприємницької діяльності. Загальна сума трохи більше 60 тисяч гривень. Теж співзасновник Криворізького центру розслідувань та районний депутат Андрій Кондратів подав декларацію, де вказав нерухомість, яка належить батькам. Вважає, що звітувати про свої доходи активісти, які борються з корупцією, повинні. Я думаю, що потрібна певна звітність по тих деклараціях, тому що, по-перше, на таку діяльність виділяється дуже багато грантів, в тому числі і за кордону. І підзвітність випадає тільки тим організаціям, які надають гранти. Правильно? Але так як ми боремося з корупцією в Україні, то і українці теж повинні знати, куди йдуть ці гроші. З приводу самих прибутків, щоб могли люди порівняти, як антикорупціонери жили до своєї боротьби, як вони живуть, наприклад, зараз. У 2018 році заповнювати електронні декларації повинні держслужбовці, чиновники, депутати, судді, директори шкіл та активісти, які офіційно займаються антикорупційними розслідуваннями. Експерти кажуть, це дає змогу побачити українцям, хто скільки заробляє та куди витрачає кошти. Казали, що вони такі просто гражданські активісти і все. Да? Там ні кола, ні двора, тільки живуть там общественними ділами. А декларації показали, що багато з них дуже швидко обогатились. І то есть, как раз в этом был эффект, что оказалось, что многие, скажем, иконы общественного мнения, да, на самом-то деле очень быстро превратились в достаточно богатые иконы общественного мнения. Декларанти мали подати свої електронні документи про доходи ще до кінця березня, а тим, хто цього не зробив, загрожує штраф майже 50 тисяч гривень. Статтею 366.1 Кримінального кодексу України передбачена кримінальна відповідальність за умисне неподання відповідної декларації. При цьому санкція цієї статті передбачає відповідальність у вигляді штрафу від 2500 до 3000 неоподаткованих мінімумів громадян або у вигляді виправних робіт, або обмеженням волі на строк до 2 років з позбавленням права займатися певними посадами або займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Також є адміністративна відповідальність. В тому випадку, якщо декларант подав документ про доходи не своєчасно, але при цьому йому все одно загрожує штраф в розмірі майже 2000 гривень. Карина Гутяр, Микола Нечепуренко, підсумки тижня, перший міський.